Для найкращих жінок світу саме ця краса для вас і розказує. Чашка напівпоролони. Буває досить приємної тканини, і сама форма чашок напівпоролони виглядає природньою, круглою, дуже красивою. Ця портупея в лінії декольте, вона знімається, м'яка, еластична, ви її відстібнули і у вас класичний бюстгальтер. Бретелечки досить міцні і не створюють тиск на плечах, особливо коли великі розміри. Пояс м'який, еластичний, він добре тягнеться, в ньому дуже зручно. І про любов і прояву для себе всередині обов'язково натуральна тканина, бавовняний дубляж. Верхня частина із м'якої еластичної сіточки плавно викладається гарно в лінії декольте. А сіре-рожеве поєднання не залишить нікого байдужим. Це класика, це жіночність і виглядає дуже-дуже красиво.